Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Я хочу з вами поділитись новиною, то що виходить новий бренд на території України, і мені більше радісно на душі, то що це виходить під моїм ім'ям. Це Пугач Бейтс. Що саме буде виходити під цим брендом, ви будете дізнаватись з моїх відеооглядів на дані продукти, товари та з риболовлі, на котрі будемо виїжджати з цими продуктами. Це, звісно, буде висока якість продукту за розумні гроші. І так розпочинаємо з стік флет міксу. Вперше слово в самій назві цього продукту стоїть стік. Це сказано, що нічого не потрібно робити для того, щоб збирати стік. Тобто ви взяли цей продукт, саме в першу чергу вам потрібно його добре перемішати, а декілька серій, я ще буду вам розповідати детальніше за кожен смак, там є декілька своїх особливостей, те, що вони відрізняються від інших продуктів на території України. І так, давайте я вам спочатку розповім, які смаки є і як і для чого їх потрібно використовувати. І так, на сьогоднішній день є 10 смаків даного продукту. Почну з свого найулюбленішого продукту, це Robin Red. Зразу вам покажу, як його зволожити і яка фракція тут використовується. В даній коробці ємкості є 400 грам продукту. Він складається з пеліців міксу 1,5-2 мм і використовується рибна мука, і от саме в Robin Red використовується концентрат перців. Воно тільки відкрили банку, воно дуже чутна сама спеція. Для стік-міксу потрібно отак от його спушити, надати більше йому кисню, щоб нічого не злежалось. І все, ви можете використовувати. Ви бачите, здесь є і крашений пілець, і є рибна мука. І тобто, цей стік повністю збалансований. Якщо ви бажаєте додати якогось там свого ліквіду найкращого, то можна, звісно, додати. Але взагалі, от в такому вигляді це повністю готовий стік-мікс. Можна брати пивосетку та в'язати собі невеличкі кульки. Для стік-міксів, я думаю, що все доволі просто та понятно, як це зробити. А як саме для флетфідеру? Є багато версій, варіантів, як там можна зволожити, але взагалі на 400 грам продукти найкраще додати 100-120 мл води одночасно. Тобто, що ми робимо? У мене є ємкість. Це 1/8, 125 мл, я неповно налив, і він виходить приблизно 100-110 мл води. Я одночасно виливаю всю воду сюди, в одне місце, щільно зачиняю коробочку та просто перемішую. Все. Продукт є замішаним і можемо переходити далі до огляду і розповідати, які смаки краще використовувати. І взагалі є в лінійці торгової марки Пугач, що вийшло за новинки. Це лишаємо на 15 хвилин і через 15 хвилин я покажу, що з ним сталося, як він змінився і що потрібно ще буде зробити. За Robin Red я не сказав те, що це найкращий смак в моєму топі, то що я постійно використовую, і дуже багато змагань як з класичної карпової ловлі, так же саме і з флетфідеру. Ми з моїм напарником по команді, то взагалі його більше всього використовуємо. Тобто це корм, котрий ловить на протязі цілого року, і восени, і влітку, і тобто всю абсолютно рибу. Білого мура, коропа, карасів і все взагалі. І такий же самий є топ з прикормок флетфідерних – це кріль. Тобто це класичний кріль, як він замішаний. Якщо Robin Red – це концентрат
перців, і він доданий в сам піліць. І кожна фракція пільцю, вона пропітана цим смаком. То в крилю немножко інша ситуація. Найкращий запах криля, котрий працює в риболовлі, це не якась арома чи якийсь там концентрат криля, навіть масло не так працює, по моїй сугубо думці. А найкраще всього працює мука. Так тут використовується в даному продукті найвищого сорту крильова мука, яку можна знайти в усій Європі, і гранула пільцу. Вона так правильно збалансована, що він і працює дуже активно на дні, і що може долітати в флейт-годівничці навіть на дистанцію 100-120 метрів. Що тут складається? Так само в усій серії складається 1,5-2 мм пілець береться за основу та додається мука, котра називається серія. Якщо це сквіт, то це сквідова мука, якщо криль, то це крильова мука. По даному товару, продукту. Тут ще є доданий крашений пілець, щоб більш була цепкість даного продукту, і класичний криль. Це другий товар, той, що представлений даної серії. І якщо ви хочете зробити максимально універсальний такий мікс, то це з'єднати Робін Ред з крилем, і вже така серія є, що криль Робін Ред називається. Тобто це такий же самий рецепт, як в крилю, тільки він вже пропитаний перцем і є, на мою думку, самий універсальний мікс на розмір риби від кілограму, ну, тобто, який там коропець найменше кліє, та десь до 10 кілограм. Піймати на такий мікс рибу там трофейну, там 15-20 кілограм, являється дуже важкою, бо вся риба не може пройти повз такого смаку, і вона більш активніше кліє. Тобто на нашій практиці, якщо ви розраховуєте ловити рибу там 2-3 до 10 кілограм, то найкраще взяти саме таку серію. Ну що, у нас смаки і історія з креветкою продовжується, і це такий смак білочан. Інформації в інтернеті і в просторі дуже мало, що таке білочан. Саме взагалі це ферментований криль, і з нього роблять уже як пасту, і потім з цієї пасти роблять продукт, і він називається білочан. Тобто взагалі, якщо по-простому розповісти вам, то це криль, який вже пройшовши ферментацію, і виходить з нього така паста, концентрат. У мене теж є білочан власного виробництва. На мою думку, це самий правильний, бо цей білочан я зробив сам. І це гідроліз, який вийшло самому провести. Тобто це крильова мука, яка пройшла вже гідролізацію. І так само заліт цей продукт, весь пілець, кожна краплина і кожен продукт, і він пропитаний. Смак білочан. Наступним смаком є суперфіш. Що це може означати і що цього можна зрозуміти? Цей продукт замішаний на гідролізах різного класу, і це є гідроліз як лівіру, так само і гідроліз лосося. Він дуже важкий і на смак є таким, ну, дуже тяжким і складним ароматом. Но на практиці він ловить як мілку рибу, так само і тяжку рибу. Я більш позиціоную цей смак на в погоні за великою трофейною рибою і більше нічні смаки. То є все-таки такі більш активніші поїзкові смаки, як криль та Робін Ред в денний час ловлі. А якщо от на ніч ви хочете піймати більше трофейну рибу, то я би вам радив би саме суперфіш. І хочу ще звернути увагу, коли будете в'язати стікмікси, він дуже вологий. Тобто це не просто пілець, котрий сухий. І вся серія, вона дуже така зволожена і додана до тої фракції, коли
вже пілля це починає сразу працювати, як тільки попадає в воду. Якщо ми беремо весь пілець, який продається в магазинах, то він є сухим, і поки він в стік-міксу, я саме кажу про стік-мікс, і поки він попадає в воду і починає працювати, це проходить доволі великий час. В спортивній риболовлі ми заливаємо пілець різними ліквідами, щоб він більше став атрактивнішим, більш зволоженим, і спочатку, як тільки попадає в воду, сразу починав працювати. Так в цьому пільці вже все є. Воно вже зволожене правильно, він м'ягенький і сразу починає працювати. Так що приїжджайте на водойму, сразу можна в'язати стіки, та буде у вас кльов та риба. В сучасній рибалці нікуди не дінешся від смаку сквід. Це є кальмар восьминіг. Цей смак більше позиціонується в погоні за більш трофейними рибами, і на декілька водойомах краще працює сквідова тематика чи крильова. Вони, от навіть сказати, що тільки від регіону, там в центральній Україні, чи на заході, чи на сході, важко сказати, де краще працює. Ну от є водойми, котрі найкраще працюють на сквід. І сквід він повинен бути не тільки в одному смаку. В чистому виді сквіт у мене на практиці працює тільки по холодній воді. Це коли рання весна чи вже більше йде вересень та жовтень місяць. А взагалі краще працює ще сквіт з солодкою парою та ноткою. Це є якраз такі самі смаки. Це сквіт страубері, тобто це полуниця. Це сквіт кранбері, це журавлина, і сквіт плам, це, звісно, слива. Всі ці смаки, як на мою думку, являються саме основне, то, що там є сквіт, і риба її в першу чергу чують. А от солодкі смаки, це, звісно, підходить більше риболовам, що йому пахне більше сливкою, чи журавлиною, чи полуницею. Но і на рибу мілкого розміру воно дуже добре працює, і воно є більш універсальним продуктом. То, що ми закидаємо як на сквіт, і хочемо вполювати більш трофейну рибу, а на солодкий аромат підходить вся універсальна риба. І сказати, що який смак тут буде лідером, ну, дуже важко. Бо як і слива на одному водойомі добре працює, так же само і полуниця, і кранбері. Наприклад, на заході всі карп'ятники кажуть, що потрібно бути журавлина, це на першому місці, і вона найкраще працює. В центральній Україні найбільше всього я чую за сливу. Тому я з своєї сторони зробив три продукти солодких, та для поціновувачів кальмара в чистому вигляді також є ці смаки. Ну і останнім, десятим смаком, то що у нас є, найбільша солодость зернових у коропа і усіх коропових риб – це тигровий горіх. Цей пілець зроблений з трошки компонентів тигрового горіха. Він є в составі, так же само є і його невеличка мука, дуже перемелений, і в стік-міксі він добре працює. І насичений аромат такого горіховий, приємний, солодкий запах. Тобто цей аромат, він добре буде працювати по всій рибі, особливо в літньому форматі. І якщо у вас є перепад в кльові, і от там добре клювала динаміка, і не клює нічого, тобто така дуже акуратна риба, то я б радив би саме використовувати тигровий горіх. Ну і якщо у вас в споді також багато тигрового горіху, то обов'язково використовуйте цю принаду. Так, поки я вам розповів за смаки, мені здається, що приблизно 15 хвилин пройшло, може 10, і потрібно перевірити наш корм. Перемішали,
Відчиняємо. У нас є трошечки невелике камкування. Ну а так взагалі вся принада є зволоженою і готова вже для рибалки. Тобто потрібно просто додати води. Дивіться, завжди, коли корм ви годівничку свою наповнили, потрібно закривати. Не тримати на пекучому сонці, то він може перегрітися і пройти, то буде і ліпкість не та, і він працювати буде не так. Тобто він повинен завжди бути в закритому стані та в десь в такому прохолодному містечку. Це чи в палаці, чи в сумці, але краще його прятати сонця. Якщо він ще висихає, а він через годину-дві ще набере собі більше влаги та піліться ще більше, розкриється, що нам потрібно зробити? Зволоження дуже просто проходить. Це потрібно вам рукою опустити воду, та та вологія, котра збирається на вашій руці, і так тщательно перемішуємо добре пільчик, і він набуває вологості. То що у нас є? У нас є внизу пілець, котрий трошки сухий, і зверху той якраз зволожений, то що вам потрібно. Як понять, що він у вас правильне зволожене чи ні? Це як він буде ліпитися у вашій годівничці, в вашому прес-формі. Якщо він нормально ліпиться, то все добре, правильно спрацювало. Якщо ні, то потрібно дововлажнювати. Більш детальніше, як правильно використовувати і доуволожнювати дану принаду, я вам буду показувати на виїздах своїх на риболовлю детальніше. І от як правильно все це зробити. Так що я вам рекомендую обов'язково спробувати нові смаки. Бажаю вам піймати бажаного трофея і можете зі мною поділитися в соцмережах вашим трофеєм. Мені буде дуже приємно. Ну а зараз був з вами Олексій Пугач та нова принада Пугач Бейтс.